Українські виробники коньяку та вина не витримають конкуренції з європейськими в разі підписання угоди про асоціацію з ЄС. А виноробна галузь може взагалі зникнути, вважає директор Асоціації виноградарів та винороби України Сергій Михайлечко у своєму блозі на порталі «Економічна правда». Одна з проблем – в назвах напоїв. Європейці не схотіли залишати слово «коньяк», і відтепер всю продукцію доведеться називати «бренді». А це – додаткові витрати на інформаційну кампанію, необхідні для того, аби український споживач звик до того ж продукту, але з іншою назвою. Зараз саме виробництво коньяку можна назвати найбільш стабільною категорією. За перше півріччя 2013-го його виробництво збільшилося на 11% у порівнянні з аналогічним періодом 2012 року. У разі підписання угоди успіхи виробників коньяку будуть перекреслені, стверджує експерт. У жовтні МВФ серйозно знизив свої середньострокові прогнози по українській економіці в порівнянні з тим, якими вони були ще у квітні цього року, пише економіст Павло Кухта у своєму блозі на порталі «Реальна економіка». Низькі темпи зростання не дозволять, на думку МВФ, утримувати співвідношення держборгу до ВВП стабільним. Фонд прогнозує, до 2018 року рівень держборгу наблизиться до 60% ВВП. Якщо ж прогноз фонду справдиться, то для України друге десятиліття 21-го століття виявиться фактично втраченим. Низькі темпи зростання консервуватимуть відставання від розвинених країн, додає економіст. У разі позитивної відповіді від ЄС на Вільнюському саміті для української молочної галузі відкриється нова сторінка в розвитку. Збільшиться кількість шляхів збуту та докорінно зміниться система ведення господарства, пише економіст Олександр Охрименко у своєму блозі на порталі «Фінобзор». Так, варто розширювати ринки збуту, експортувати свою продукцію не лише до країн Митного Союзу, а й підкорювати ринки Китаю та Індії. Також мають знизитись закупівельні ціни на молоко. Тільки за таких умов вітчизняні виробники молочної продукції можуть конкурувати з іноземними. Україні після підписання угоди про асоціацію з ЄС необхідно буде за лічені роки позбутися виробництва молока в приватних господарствах і сконцентрувати його тільки на великих молочних фермах, пише Охрименко.